Сьогодні особливий день, День студента. Нехай університетські роки стануть для вас часом не лише навчання, а й дивовижних відкриттів, цікавих зустрічей та моментами щастя. Бажаю вам бути сміливими у пошуках нових ідей, знаходити натхнення у дрібницях, бути впевненим у своїх силах. Майбутнє належить молодим, сповненим життєвою енергією людям. Країні вже сьогодні потрібні ваші знання, ваш реальний внесок у справу відновлення і відбудови України. Переконана, сплине незначний час, і ваш досвід і професіоналізм визначатимуть долю всієї нашої держави. Зі святом, шановні! Вітаю з Днем студента! Це свято молодості, енергії, пошук нових ідей та сміливих рішень. Ви – майбутнє нашого суспільства, і саме вам належить творити нові сторінки історії, впроваджувати інновації і змінювати цей світ на краще. Бажаю вам невичерпної енергії, натхнення та впевненості у своїх силах. Нехай навчання приносить вам лише задоволення. Вірте у свої мрії, не бійтеся труднощів і сміливо йдіть до своїх цілей. Нехай цей особливий день подарує вам багато приємних емоцій, а роки навчання стануть найкращими у ваших спогадах. Зі святом, дорогі наші студенти! Each day, each effort will bring you closer to your goals. So keep working hard on a daily basis to enjoy success in every exam. Life is a book, and being a student is the best chapter of that book. Make sure you enjoy this chapter to the fullest. Wishing a happy student's day. Шановні студенти, 17 листопада має особливе значення для студентів всього світу, адже це Міжнародний день студента. Це свято зближує та об'єднує молодих людей всього світу, бо це насамперед День студентської солідарності, що не має меж та кордонів. Сьогодні День студента є символічним об'єднанням студентів усіх факультетів і всіх закладів освіти. Студенти завжди були авангардом української молоді. Від вашої небайдужої життєвої позиції, активної участі у суспільно-соціальних перетвореннях великою мірою залежить майбуття нашої України. Нехай університетські роки стануть для вас часом не лише навчання, а й дивовижних відкриттів, зустрічей з цікавими людьми та моментів щастя. Бажаю вам бути сміливими у пошуках нових ідей, знаходити натхнення у дрібницях, бути впевненими у своїх силах. Бажаємо вам, студенти, здоров'я, успіхів, творчого натхнення у навчанні та житті. Здійснення усіх мрій нехай завжди залишається з вами радість чудових студентських років. А нам всім миру та перемоги. Шановні здобувачі освіти, від колективу кафедри дошкільної педагогіки і психології прийміть щиросердні вітання з Днем студента. Найяскравіші і найпрекрасніші роки вашого студентського життя затьмарила війна. Вона розсіяла вас по світу і позбавила живого спілкування один з одним, викладачами, дітьми в закладах дошкільної освіти. Війна обмежила повноцінне проживання радісних і яскравих моментів участі в різноманітних конкурсах, змаганнях, дебатах, флешмобах. Але ви сильні, впевнені в собі, цілеспрямовані, тому і в таких складних умовах здобудете якісну освіту і будете розвивати українське дошкілля. У цей святковий день бажаю вам міцного здоров'я, віри в себе і в перемогу України, здійснення мрій. Слава Україні! Слава українському дошкіллю! Слава сивочолому Глухівському національному педагогічному університету імені Олександра Довженка! Слава професорсько-викладацькому складу університету! Слава студентству!